вузоплетіння, воно ж досить давнє ремесло. І я хотіла попробувати його для себе. Почала в'язати невеличкі кошечки. Вони були криві, не дуже красиві. А самою першою роботою була моя хлібничка. Я коли її зв'язала, я сама з себе посміялася, тому що вона була крива, коса, горбата, і все, що можна було на ній зробити неправильно, я все на ній зробила неправильно. Але я не з тих людей, яка відступає. Відповідно, я розуміла, що в будь-якій сфері діяльності потрібно проявляти наполегливість. Я, коли приїжджаю на заготовку, я, як правило, ріжу різну лозу, різної довжини, товщини, а потім вже після варки, сортування, я вже собі визначаю, на що вона мені піде. В мене не так багато часу, щоб я могла їхати і вибирати кожен сорт окремо. Інколи попадається, от ти її ріжеш, вона ніби нормальна, а знімаєш, ошкурюєш її після варки, і видно, що вона пошкоджена шкідниками, відповідно, вона вже відходить в брак. Але якщо я роблю заготовку, то десь орієнтовно 60% цієї заготовки – це те, що мені потрібно. Лоза – така рослина, що вона, як правило, любить вологу. Колорічки, як правило, вони трошки кращі, вони тонші, довші. Відповідно, є більший вибір матеріалу. Якщо десь в сухому місці, лоза рости не буде. Вона любить піщані ґрунти, вона любить вологу. І залежно від року, буває такий посушливий рік, що тільки коло води і є щось, можна щось підібрати. А коли літо вологе, відповідно, лоза росте кругом. Сам процес різання лози, він хоч і монотонний, але він заспокоює, я собі певний відчуваю релакс, я відпочиваю. Ну, зранку ти гарненький, бодренький, активний, а вже ближче до вечора. Це, як правило, вже трошки змучений, але щасливий, тому що бачиш нарізану лозу, бачиш певний процес роботи виконаний. Обрізання кущів лози, воно сприяє омолодженню самого дерева. Відповідно, вони довше ростуть, а самі коріння верби, вони укріплюють берега. Так, Андрюха, що, готовий наш обід? Готовий. Ой, умниця. Хто подумає про жінку, яка зайнята творчістю, як не чоловік? Це ми тут і працюємо, і відпочиваємо, і друзі до нас приїжджають. І ми себе почуваємо, як в такому райському куточку. Так, чесничку треба трошки додати. Коли є надійний тил, легше працювати. Більше задіяна голова творчістю. І відповідно можна більше себе реалізувати. Перші свої лози я взагалі варила на газовій плиті, в невеличкій квартирі. Багато було сміття, і я зрозуміла, що для того, щоб навчитися, потрібно, по-перше, більше лози, а відповідно якийсь простір. І ми придбали оцей участок, і тут ми почали підлаштовувати під те, щоб можна було щось робити. Тепер у нас вже на цьому участку є велика ванна, яка вмурована, і в якій ми варимо стільки лози, що я можу творити і витворяти все, що хочу. Ці свої забаганки, як кажуть.
подобається сам цей процес зуплетіння. Я люблю це переплетення. Воно мене надихає. Як я щось от придумую, бо буває ситуація, коли от я цю річ бачу. А буває, що я от починаю, і я сама не розумію, що, але мені от хочеться щось зв'язати. У мене була така ситуація, коли я зв'язала в подарунок людині річ. Потім я хотіла повторити, я не могла. Я просила, кажу, дай мені, я гляну на неї ще раз, тому що я не можу повторити ці речі. Я коли роблю ці речі, я маю такий душевний спокій. Лоза, вона мене розуміє, я її розумію. Хочу сказати, що довго я до цього йшла. Мені не завжди все вийшло. Я її тепер розумію, що от я зв'язала, от воно красиве. І буває, інколи ця річ мені, я її зв'язала, але вона мені не подобається. Я її відкладаю. Проходить якийсь період часу, і я розумію, що вона гарна. Що воно мені в ній не подобалося, я потім вже не розумію. Я щаслива, що я можу себе в цих речах реалізувати. Ніхто не народився такий, що зразу все вміє. Ми всі проходили ті етапи, коли ми чогось вчимося, і щось в нас не виходить. Якраз, напевно, люди діляться на ті категорії, що одні опускають руки і рахують, що вони нічого не вміють, нічого не можуть, нічого не хочуть. Я належу до тої категорії людей, які розуміють про це чудово, що через навчання приходить успіх. Людині, яка перший раз це візьме в руки, я думаю, що воно не вийде. Тому що це не зовсім просто. Тут потрібно розуміти, мати відчуття лози, розуміти, на якому моменті вона може переламатися, а який вигін вона все-таки витримає. І потім, зараз ви побачите, тут є такі переплетення, які я сама спочатку, якщо взяти кілька років тому, то я думала, як ж воно виходить? Щось воно в мене, я робила, і воно в мене запутувалося, і не складалося так, як це. Тут є чітка схема, як повинні ці лози лягати. Якщо сім'я тебе підтримує в твоїх починаннях, то, відповідно, вони підтримують тебе в тому плані, що десь буває обід невчасно зварений, десь буває потрібна якась допомога, в моєму випадку це заготовка або чищення лози. Тобто вони мене підтримують, але і в них бувають такі періоди, що так, в чоловіка своя робота, дочка живе далеко, не завжди може допомогти. Я не можу сказати, що вони мене не підтримують. Перший ряд я зв'язала цієї садової скульптури. Прикладаючи трошки зусиль, буде красива композиція, садова композиція. От зараз я вам продемонструю, який має бути кінцевий результат. От таке красиве садове дерево має вийти по результату. Ця садова скульптура потребує постійного догляду. Як тільки вона почне оживлятися, з цих бруньочок бокових можуть проростати листочки. Їх потрібно буде забирати, а весь прут почне виганяти свою зелень вверх такою красивою шапочкою. Протягом літа її потрібно буде кілька разів підрізати, і відповідно красивий буде стовбур і така велика, гарна лохмата шапочка. Я народилася в Чорткові, я виросла в Чорткові. В мене тут було дуже багато подій в моєму житті. Потім трошки часу жила за кордоном, і коли я приїхала сюди, назад в Чортків, я зрозуміла, наскільки воно красиве. Принаймні, у мене був такий досвід, я жила в простому, звичайному промисловому місті. Коли я вернулася в Чортків, я зрозуміла, наскільки він цікавий. В дитинстві, на жаль, я його не знала, хоча я виросла в цьому місті. А побувала я в цьому замку десь років 20 тому. Я в нього просто закохалась. Приходячи сюди, я розумію, що я піщинка в цьому світі, але оце натхнення, яке
відбувається, надихаючись цим місцем, воно додає якихось життєвих сил. Лозоплетіння, воно ж досить давнє ремесло. І я хотіла попробувати його для себе. Повернувшись в Чортків в 95-му році, я зрозуміла, що прилаштуватися на якусь роботу мені було досить складно. Це були буремні роки, коли молода Україна і як таких спеціалістів не потребувала, мабуть. Я почала пробувати себе в різних творчих роботах, пробувала, скажімо так, заробити на життя. І потихеньку я прийшла до лозоплетіння. А взагалі по натурі я люблю щось постійно нове. Коли я досягаю певного якогось рівня, мені потрібно зробити крок вперед. І в моєму житті не було вчителів, які би мене навчили самого лозоплетіння. Я його досягала самостійно. Але одна єдина людина була в моєму житті, і це Летун Олександр Трохимович, старенький дідуля. Я з ним познайомилася вже в 2000-х. На той час я вже вміла багато чого робити, але я, як правило, в'язала дрібні речі. Він мені показав, як в'язати іменно великий кошик. Це був для мене поштовх до інших робіт цікавих. І коли мене вже побачили як майстриню, я не знала, що я повинна показати, тому що в мене в квартирі речей не було. Я пішла по своїх подружках, позбирала і зробили ми виставку. Але це було своєрідним поштовхом до того, що щось потрібно робити цікаве. І я вже досягла того рівня, коли в мене вже є певні замовлення, і я вже себе як майстриня відчуваю, що мої речі, вони потрібні. Вони комусь допомагають, тому що лоза – це речі для побуту в основному. Їх можна використовувати в різних сферах. І дуже багато людей, які мені кажуть конкретно, що вони хочуть, і я ці конкретні речі роблю. Я приймаю ці виклики, тому що я постійно чогось вчуся на тому, що людина мені свої якісь там виставляє умови, для чого ця річ потрібна, яка вона, яких вона розмірів повинна бути, яку функцію вона повинна виконувати, це мені дуже допомагає іменно розвиватися, тому що я постійно думаю. А я люблю іменно робити ті речі, які мене розвивають.